Партнер показу. Центр реабілітації Бубновського вирішує проблеми вашого здоров'я. Наш сайт bubnovsky.org.ua. Деталі спорт, як завжди, у цій порі в ефірі 34-го телеканалу «Мої вітання». Футбольний клуб «Дніпро» орендував у київського «Динамо» півзахисника Олександра Алієва. 27-річний футболіст гратиме у нашій команді першу частину нового чемпіонату під номером 88. Нагадаємо, це усього лише друге поповнення у команді Хуан де Рамоса у літнє міжсезоння. Раніше дніпропетровський клуб придбав захисника Майка Одібе. Трансферне вікно в Україні закривається 31 серпня. В неділю 15 липня Дніпро в домашньому матчі проти Таврії відкриває 22-й чемпіонат України з футболу. Деталі майбутнього поєдинку – репортажі прямо зараз. Матчі між дніпропетровцями та сімферопольцями завжди проходять в драматичному ключі. Статистика ігор на користь дніпрян, втім багато разів команди грали і в результативні нічиї. В нинішньому сезоні перед Таврією поставлені амбітні цілі. Керівництво хоче бачити команду в зоні Лізі Європи. Аби втілити плани у життя, кримчани підписали контракт з колишнім тренером та гравцем «Динамо Київ» Олегом Лужним. Олег Романович – людина, яка не кидає слова на вітер, тому з перших днів керування командою відбулося багато змін, так мовити, чистка. Були запрошені нові виконавці. А багатьом сказали до побачення. Як і в минулому сезоні, лідерами команди залишилися екс-дніпряни Максим Калініченка та Сергій Назаренко. Їх наявність у Таврії додає матчу ще більшої принциповості. Останній вояж до Дніпропетровська закінчився для них поразкою 1-2. У дніпропетровському клубі відбулося не так багато змін, як у суперника. В якійсь мірі це на руку дніпрянам, адже гравці вже не перший сезон грають разом. Серед серйозних придбань – захисник Майкл Одібе та взятий в оренду на півроку Олександр Алієв. На них дуже розраховує головний тренер Хуан де Рамос. В цьому сезоні перед ним стоять такі самі цілі – це посісти в чемпіонаті України не нижче третього місця, а в Лізі Європи пройти до групового етапу змагань. Чи вдасться втілити цілі у життя, залежить безумовно і від стартового поєдинку першості. Розпочнеться він у неділю, 15 липня, о 19:30. Телетрансляція запланована на каналі 2+2. Тим часом Криворізький Кривбас розпочне новий чемпіонат з новим старим головним тренером. Керівництво Кривбасу знайшло заміну Віталію Кварцяному, який днями неочікувано без пояснень покинув розташування команди. До Криворізького клубу повернувся дніпропетровський фахівець Олег Таран, який працював у команді з 1997 до 2000 року та з 2007 до 2009 року. 52-річний тренер приступив до виконання своїх обов'язків сьогодні, у п'ятницю, 13 серпня. І до інших тем. Два тижні залишилося до старту Олімпійських ігор у Лондоні. НОК України офіційно оприлюднив список усіх атлетів. Від України у Лондоні боротимуться 245 спортсменів. Найбільшу кількість ліцензій вибороли в легкій атлетиці – 78, у плаванні – 14 та боротьбі дзюдо – 10. Двоє дзюдоїстів представлятимуть саме Дніпропетровський регіон – це Марина Прищепа та Володимир Сорока. Сьогодні вони дали прес-конференцію в медіа-центрі «Дніпропост». Віце-чемпіонка світу та багаторазова призерка чемпіонатів Європи з дзюдо Марина Прищепа виборола ліцензію у ваговій категорії до 78 кілограмів. Чемпіон Європи та віце-чемпіон Європи Володимир Сорока у вазі до 73 кілограмів. Для Сороки Олімпійські ігри у Лондоні стануть першими. Прищепа ж вже пробувала свої сили 4 роки тому на пекінському турнірі. Отнестись к этому как обыкновенно к соревнованиям. Люди то те же самые. Ты с ними боролся на мире, на всех этапах Кубка мира. Куча у нас мы благодаря финансированию государства в этом году как никогда нас профинансировало. Ездили, ну вот везде, куда хотели, все сборы. То есть ты же за них держался, ты везде ты бросал, то есть раз ты туда попал, значит, ты не хуже. И вот перебороть вот этот олимпийский какой-то вот этот мандраж, вот это самое главное, наверное, что надо сделать, и не перегнуть палку в подготовке. На останньому старті відбору до Олімпійських ігор у Лондон, чемпіонаті Європи у Челябинську в квітні, лише двоє українців фінішували у призах, і ними були саме дніпропетровські борці. Марина Прищепа стала бронзовою призеркою, а Володимир Сорока – віце-чемпіоном Європи. Обоє на цьому турнірі здолали опір дуже титулованих суперників, яких раніше ще ніколи не вигравали. Я сподіваюся, що ми рухаємося в правильному направлінні, тому що медаль з Європи в цьому році – це доказательство. Я дуже хочу. Наверное, каждый олимпиец привезти медали. То есть зачем туда ехать, если не за медали? Ожидаем максимального результата от себя. Так как вот сказала Марина, повторюсь, мы с тренером идем на правильном пути, так как есть
медаль с последнего чемпионата Европы. Это как бы официальный такой большой старт, последний перед Олимпийскими играми. Отже, спочатку 30 серпня вболіваємо за Володимира Сороку, а потім 2 серпня за Марину Прищепу. Я думаю, що все буде добре, все в наших силах, і ми доб'ємося результату. Какого, посмотрим, а хотілося б, звісно, повернутися з медалью. Це такий, знаєте, великий труд, к якому ти йдеш дуже довго, віддаєшся цьому, і Марина – це вторая вже Олімпіада, у мене перша. Тому будемо старатися зробити максимально, добитися того, чого хочемо. Це все про спорт. На дану мить гарного вам вікенду. Тільки переможного настрою та усіляких успіхів. До побачення. Партнер показу – Центр реабілітації Бубновського. Вирішує проблеми вашого здоров'я. Наш сайт – bubnovskiy.org.ua.